кожну з цих днів, як і в понеділок, так і вівторок, так і в середу, відповідно згадуються певні події. У четвер згадується взагалі установлення тайної вечері, установлення таїнства Євхаристії, як такого, на якому ми всі маємо можливість прилучатися у святому причасті. В п'ятницю ми згадуємо з вами саму смерть Ісуса Христа. І цей день є особливо скорботний для всіх християн. У цей день у православних храмах виноситься плащаниця, яка покладається по центрі храму, для того, щоб люди мали можливість приклонитися до неї, тим самим прославляючи Ісуса Христа.